Захмарні ціни на пальне. Найпопулярніші марки сьогодні вже обходяться в 33-36 гривень за 1 літр. Подорожчання навіть призвело до короткочасних страйків водіїв по всій країні. Експерти прогнозують здешевлення, але лише на гривню за літр. Перспективи на ринку пального в Україні далі в сюжеті. Ось так відреагували водії на зростання цін на пальне. Акції протесту пройшли у багатьох містах країни. Перша хвиля подорожчання бензину відбулась наприкінці серпня. Тоді винуватцем став американський долар. 26 было и 2, да, стало 28,5. Это, грубо говоря, чуть ли не 2 гривны на литр уже дал только лишь за счет курса. Від вересня почалося ще й здорожчання нафти в світі. Через президента Трампа, який заявив про санкції проти Ірану. У нас це додало ще з 1,5 гривні на літр. Адже у нас ще імпортні акцизи прив'язані до євро. Акциз на нефтепродукты с 2010 года, с которым проводится сравнение, вырос практически в 2 раза. Со 110 евро до 213. Після стрибка цін у світі на українських АЗС засвітились ціни в 33-36 гривень на літрі. І користувачі, водії та власники авто вкотре почали реагувати. Або менше купувати пального, або переглядати інші витрати. В останнє час не заправляю повний бак, тому що одразу куча денег вибрасується. Став менше їздити, вже деякі моменти проще на такси поехать, чем на своей машине. Работа требует внимания клиентам, и ты по-любому приходится, вне зависимости от какой будет топливо, или 40 гривен литр будет, все равно придется ездить столько же. Естественно, начинаем урезать другой бюджет, который не составляет в топливе, или может меньше будем кушать со временем. Подальшого зростання цін не хочуть ні власники авто, ні торговці, які втрачають заробітки на падінні обсягів. Сьогодні, твердять імпортери, з'явилась надія на відкат, бо ціни в світі знижуються вже 4 доби поспіль після пом'якшення заяв США щодо санкцій. Штаты – это крупнейший потребитель в мире нефтепродуктов. В семье в каждой 2-3 машины, и расходы на топливо – это одна из ключевых статей семейного бюджета. Сама общественность начала поддавливать правительство. Именно правительство Соединенных Штатов во многом спровоцировало этот кризис, чтобы все-таки была пересмотрена политика с целью того, чтобы снизить цены на нефтепродукты и на нефть. Наразі барель нафти вже $81, а не 86, як кілька днів тому. Якщо ціна на світових ринках продовжить знижуватись ще кілька днів, то відреагують і ціни в Україні, обіцяють імпортери. Бо нафтопродукти в світі вже дешевшують слідом за нафтою. Якщо ця тенденція и темпы понижения цен сохранятся хотя бы еще неделю, то мы увидим с вами, возможно, и до 1 гривны в минус на стелах. Водії на перспективу здешевлення реагують мляво, бо зростають ціни швидко і відчутно, а от падають довго і непомітно. Не помню таких периодов. Цена только идет вверх. Если и снижалась, быть может, то снижается на копейки, а поднимается просто на гривны, на 2, на 3 гривны поднимают за раз. Буду задуматься, или может тогда автомобиль менять на электро или двигатель, потому что, все деньги кормить, работать на бензин, это что тоже понимаете. А эти прут и прут цены. Зарадити глобальному здорожчанню пального в Україні може лише відновлення власного виробництва. Поки в Україні працює лише один нафтопереробний завод, який забезпечує ринок пальним не більше, ніж на 10%. Решта – імпорт. Якщо до кінця року, за прогнозами економістів, гривня впаде ще мінімум до позначки 29 за долар, то і ціна палива знову йтиме вгору. В середньому до 37-38 гривень за літр. Вікторія Бойко, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.